Під стрілецьку канонаду та гуркіт БТРів завершились оглядини наших збройних сил інспекторами ОБСЄ. Спостерігачі побували в навчальному центрі Десна. Там якраз планові навчання. Тож, чим навчаються воювати вояки, те і показали іноземцям. Нагадаю, такі візити відбуваються щоп'ять років задля світової довіри та безпеки. Україна має демонструвати 57 країнам світу те, що є на збройній армії. Із Чернігівщини повернувся Євгеній Агарков. У них планові навчання, а в них плановий огляд. Під постріли танків, кулеметів та керованих ракет представникам ОБСЄ показують нове озброєння наших армійців. Це вже всім знайомий БТР-4, а це не дуже знайомі його модифікації. БТР-4 бойовий, командний, медичний та ремонтний. Починають з останнього. Дані образці були прийняті в 2014-му і в моє підрозділення вони прийшли на вооруження тільки в 2015-му році літом. На фронті таких одиниці. Це панцерно-ремонтна евакуаційна машина, а це такий собі броньований реанімобіль. Доглядає за ними Володимир, контрактник, на війні від початку. Вже випробував цю техніку в АТО. Там же бачив за роботою цих представників ОБСЄ. Я не можу оцінити ефективність їхнього присутствия. Ну, бачили, да. Бачили машини їхні, бачили там где-нибудь там в статичному положенні машини стоять, люди там щось роблять, розмовляють. У складі делегації той самий чоловік у цивільному, який вчора намагався зостатися непомітним для журналістів, російський полковник Олександр Карташов. От тільки на авіабазі в Миргороді він був говіркішим. Як ви вважаєте, допоможе ли ця техніка Україні в боротьбі проти Росії? Не хочете говорити? Жаль. Ходять гості мляво, запитують мало, здебільшого дивляться та фотографують. Оглядини завершують новим надбанням нашої армії, забороненим на фронті 120-м мінометом. Завод «Маяк» – це не лише магнітофони, а віднедавна й досить сучасна українська зброя. Ось це міномет «Молот», який прийнятий на озброєння української армії вже цього року. Надійність залишили стару і досить значних змін не вносили. Головне, що він може збиратися за 3 хвилини, тобто проводиться бойову готовність, стріляє мінімум на 0,5 кілометра і максимум, якщо добре постаратися, міну можна закинути на бік противника на 8 кілометрів. Із 57 держав, які підписали Віденський документ, до України приїхали 30. Дивуються і наші, і їхні. У такі складні часи для України це рекорд охочих. Ми не оцінюємо бойовий потенціал тих систем, які нам презентують, але що ми справді оцінюємо, то це ступінь відкритості і те, в який спосіб нам надають відповіді на поставлені запитання. Цей день для делегацій був завершальним. Звіт візиту не є обов'язковим, але ОБСЄ таки пообіцяло незабаром його оприлюднити. Євгенія Гарко, Владислав Журенко, Спецкор 2+2.